Сам іранські інструктори на окупованих територіях України, зокрема на Херсонщині, навчають росіян користуватися ось такими дронами-шахедами і контролюють запуск безпілотників по цивільних українських об'єктах. Це підтверджують аналітики Американського інституту вивчення війни. Постачання озброєння з Ірану йде повним ходом, хоч сторони це традиційно заперечують. Тегеран – один з небагатьох і найактивніших прибічників Москви, адже теж десятиліттями перебуває в ізоляції. Про Іран та його внесок у цю країну і війну. Далі. Держава-терорист і вигнанець. З часів Ісламської революції Іран має репутацію авторитарної країни з войовничими амбіціями. А нині Тегеран ще й одним з небагатьох у світі. Відкрито підтримав війну Росії проти України і надав бойові дрони, які атакують українські міста. Хоча офіційно від поставок безпілотників Кремлю відхрестився. Коли Іран постачає дрони-самогубці Росії, є сенс чекати нових санкцій з боку Європейського Союзу. Отже, іранське керівництво такими недолугими абсолютно спробами відмазати себе від постачання дронів намагається просто відтягнути час прийняття рішень Європейським Союзом про накладання нових санкцій. Іран – давній союзник Росії. Москва та Тегеран виступили на боці Башара Асада у війні в Сирії. Росія засуджувала санкції проти Ірану і щедро ділилася з ним грошима. У Кремлі Тегеран називають однодумцем. І не дивно, адже обидва режими є запеклими противниками – свобод та верховенства права. І для Росії, і для Ірану, Сполучені Штати Америки, цивілізовані країни, демократії є ворогами. Друге, Іран і Росію об'єднує їх режим автократичний, диктаторський. Третє, на сьогодні і Іран, і Росія є країнами, на які накладена значна кількість санкцій. Іран уже понад 40 років живе в ізоляції і перебуває у чорних списках цивілізованого світу. Росія нині опинилася під ще потужнішими санкціями через війну проти України. Відтоді Москва і Тегеран зміцнили партнерство, адже для Ірану торгівля з Росією необхідна, щоб зменшити наслідки санкцій. Для Москви ж Тегеран – постачальник зброї та можливість просувати власні наративи в регіоні. Водночас Іран не визнав оголошену Росією анексію окупованих українських територій. До того ж, держави є конкурентами на енергетичному ринку. Той ринок збуту іранської нафти під санкційною азійський, який рятував Іран від, скажімо так, банкрутства повноцінного, на сьогодні на цей ринок зайшла Росія. Тим часом в іранському суспільстві антиурядові настрої тільки міцнішають. Зокрема, люди засуджують підтримку урядом російської агресії і закликають припинити сприяти кровопролиттю. Іранці з самого початку боліли за Україну, переживали за Україну. В соцмережах о том, що вони говорили, як вони люблять Україну, як вони підтримують Україну, як вони желають, щоб Україна швидше побіділа цю війну. Незламність українців у протистоянні агресору надихнула іранців до боротьби за власну свободу. Это тоже очень сильно вдохновило, вот получается, нашего молодежи для того, чтобы выйти на улицу и стоять против нашей государства. И в конце концов, после 43 года, достиг то, що вони хочуть, дати свободу. Протести в Ірані тривають уже місяць. За цей час, за оцінками правозахисників, загинули більше сотні людей. Тисячі були заарештовані. І хоча влада намагається придушити протестний рух та приховати його масштаб, на вулиці виходить усе більше людей. І вимагають уже не лише поваги до прав жінок, а й повної відставки уряду. Якщо іранцям таки вдасться скинути режим, наступна влада може припинити підтримувати Росію, остаточно перетворивши її на вигнанця. Вероніка Бойко, Факти ICTV, єдині новини.